Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф ТВ», «Карта бойових дій» – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом з вами візуалізуємо інформацію, яку нам подає Генеральний штаб Збройних сил України, ну і певна річ, звертаємо увагу на все те, що потрапляє до нашого інформаційного простору. Одразу хотілося б розпочати з того, що ускладнюється ситуація довкола Авдіївки. Є інформація про те, що ворог просунувся південніше міста, ситуація східніше Крохмального та в самому селі перебуває на уточненні. Наразі про це пишуть у ресурсі Deep State, власне, і зазначають, що так само, якщо брати до уваги вчорашній день, це 19 січня, то росіяни за ці кілька днів, вони, користуючись погодними умовами, атакують Царську Охоту та південніше самої Кам'янки. Власне, зараз побачимо усе детально на мапі. Якщо говорити про Авдіївку, то ми бачимо, що коло над містом, насправді, але поступово воно дещо зменшується. Якщо подивитися динаміку, то бачимо просування за останні кілька діб східніше, зокрема, міста, і от сунуть вони значними силами. Дуже багато розганялося інформації з приводу того, що от Російська Федерація ніби як вже там займають позиції в будинках у самому місті, але от читав, що і наші військові писали в тому числі, то зазначали, що от росіяни бігають туди сюди, і їх валять дронами, артилерією, намагаються відбивати всі ці атаки, врешті. Поки є логістика, власне, оборона Авдіївки може продовжуватися без там особливих, ну, без критичних, скажімо, проблем, так? Тому що загроза величезна, безумовно, ворог суне з усіх сторін. Ми бачимо це, як і північний фланг, район Степового, також район Коксохіму. І зараз найімовірніше саме там є така тактична ціль – це зайняти дорогу, яка перебуває на цій ділянці. Врешті, дуже багато атак і на Первомайське, в сторону Сєвєрного. Це ті населені пункти, які знаходяться під постійними обстрілами. Ворог активно застосовує тактичну авіацію і за день скидує просто величезну кількість кабів. Каби з бойовою частиною там в 500 кілограмів – це дуже багато. Це дуже небезпечне озброєння. І таким чином Російська Федерація просто стирає саму Авдіївку до руїн. Майже, тому що немає жодного вцілілого будинку. Зараз саме місто, воно дуже понівечене цими обстрілами, як артилерійськими, так і авіацією, про яку я згадував попередньо. І тут варто зрозуміти, що ситуація зараз справді дуже-дуже складна, і наші сили роблять усе можливе для того, щоб відбивати ці атаки противника. Зараз, у момент, коли дозволяє погода, Російська Федерація може використовувати і бронетехніку подекуди через там відсутність опадів, туманів, дуже легко використовувати FPV-дрони, тому що не все видно. І за таких умов ми бачимо, що, на жаль, але їм вдається потроху просуватися, але це війна, і тут ситуація може змінитися дуже і дуже швидко, динамічно. Але, тим не менш, оборона, вона продовжується. Що з цього приводу нам говорить Генеральний штаб Збройних сил України про Авдіївський напрямок, то стверджують, що ворог не полишає спроб оточити саму Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Відтак, сили оборони протягом минулої доби відбили 14 атак загарбників у районі самої Авдіївки та ще 19 південніше Тоненького, Первомайського та Невельського. Це інформація від Генштабу, зведення станом там на 7 ранку. Врешті ми бачимо, що ситуація контрольована і оборона міста, вона продовжується. Пропоную перейти до Бахмутського відтинку фронту, де лінія боєзіткнення за останні кілька діб майже не змінилася. З цього приводу нам говорять лише про те, що сили оборони відбивали атаки Російської Федерації. Це чотири штурми, спроб штурмів, так скажімо, поблизу Іванівського, Андріївки та Кліщіївки Донецької області. Це дещо такий південний фланг, насправді. Росіяни по трасі фактично рухаються в сторону Іванівського. Якщо говорити про Кліщіївку, то це дещо північніше така певна висота присутня на цій місцевості, і звідти вони намагаються розширити зону свого контролю, намагаються просунутися далі, можливо, десь залучають і нові резерви в тому плані, тому що втрати вони несуть, вони досить таки відчутні, тому що 800, 900, 1000, 1100 знищених окупантів за добу – це великі цифри, навіть для Російської Федерації з величезним ресурсом, направду.
чому, як так стається, що ось такі втрати їх не зупиняють, уявити важко насправді. Тому що свого часу, під час там війни у В'єтнамі, врешті загибель 50 тисяч американських солдатів вже дуже сильно вплинуло на політичну ситуацію всередині самої країни. І це, врешті, стало початком того, що от Сполучені Штати, вони не змогли там виграти в бойових діях, навіть за присутності авіації, великої кількості техніки. Зараз Російська Федерація за майже 2 роки війни там втратила більше, ніж 325 чи 327 тисяч своїх військовослужбовців. Це дуже великі цифри, це більші, ніж, напевно, втрати Російської Федерації в усіх війнах, які були там за останні сотні років, врешті. Але їх це не зупиняє, постійно мобілізуються нові, мотивуються грошима, просто і для них це, от, направду, робота. Тому що десь в російській глибінці вони сидять там на зарплату в 20 тисяч рублів, тут пропонують там 200, умовно. Я не знаю цифр, не досліджував це питання, скільки зараз зарплата в армії Російської Федерації, бо не особливо це там мене цікавить, але вони помітно більше, ніж їм пропонують там на їхній малій батьківщині, скажімо так, десь локально всередині самої Російської Федерації. Тому вони їдуть сюди, їх там готують, направду. Зараз технологічно Російська Федерація, вона помітно модернізується, вони виробляють велику кількість своїх дронів, вони виробляють РЕП, і так само навіть в таких умовах погрожують війною НАТО, що от може бути вторгнення там Польща, Литва, Латвія, країни Балтії, простіше кажучи, врешті. І на тлі цієї інформації Лукашенко говорить про те, що от ми дали ядерне озброєння до іскандерів на територію Білорусі. Маю на увазі з боку саме Російської Федерації, тому що ніби як Польща планує якісь бойові дії на території Білорусі, врешті. Як на мене, пусті заяви, направду, приводів для цього немає, але для напруги потримати ядерну зброю на території Білорусі для Путіна – це якраз те, що потрібно. Але нам своє робити, врешті-решт. Щодо Куп'янсько-Лиманського напрямку, то на цій ділянці нам Генштаб говорить про наступне – на Куп'янському напрямку нашими захисниками відбито 12 атак ворога у районах населених пунктів Синьківка, Петропавлівка, Табаєвка та Берестове, саме Харківської області. Це місця, де насправді вже тривалий час йдуть бої, особливо на околицях Синьківки. Не вдається от Російській Федерації ніяк просуватися, навіть за рахунок того, що логістика займає небагато часу, що поруч кордон з Російською Федерацією, є залізниці, які працюють, і ось таким чином вони можуть оперативно, швидко підтягувати необхідні резерви, але наша оборона там міцна, і це, направду, дуже хороші новини. Щодо інших населених пунктів, ймовірно, таким чином Російська Федерація намагається знайти якісь слабкі сторони у нашій обороні. Ми робимо саме. У нас зараз фактично така маневрена оборона, тому що якщо є можливість контратакувати, ми це теж робимо, ми теж десь відтісняємо російські війська. Але є такий час в умовах бойових дій, коли потрібно просто працювати на виснаження ворога і лише потім завдавати удару. Це те, чим зараз, на мій погляд, займаються українські військові, тому що нам необхідно більше техніки, більше боєприпасів, більше озброєння, як і до артилерії, так і ракет, особливо далекобійних. Тому що це, направду, важливо. Про це Петро Черник, військовий експерт, говорив, що ось як можливо перехопити ініціативу і перевернути все на нашу користь. Нам просто потрібно, по-перше, чимало F-16, насправді, щоб там цей рахунок йдеться на сотні літаків, врешті, чим більше, тим певна річ краще, і далекобійних ракет. Бо питання номер один – це Кримський міст, врешті, яким іде, мабуть, 80% забезпечення для тих підрозділів, які знаходяться на південній території нашої держави, на тимчасово окупованих територіях Херсонської, Запорізької областей, Крим, в тому числі, врешті. І от все це, що отримують російські солдати, йде через Кримський міст. Також дуже важливе питання – це залізниця. І у випадку, якби у нас була достатня кількість далекобійних ракет, тих самих «Атакамс» на 300 плюс кілометрів, ми би змогли тримати їх під вогневим контролем і не давати от проробляти оцю логістику, не давати не підвозити боєприпаси, ті самі, та навіть продукти, харчі і воду. Це от те, що дуже важливо насправді, бо ще в часи Першої світової війни
забув прізвище, але слова одного з командувачів, які говорять, що бійці виграють битви, а логістика виграє війну. Ці слова і Петро Черник в інтерв'ю цитував, так, і зазначав, що 2-3 місяці такої постійної роботи, ударів по логістиці ворога призведе до того, що якийсь там російський окупант на передньому краю в Запорізькій області буде майже без харчів, без боєприпасів, і в таких умовах тримати оборону, ну, направду, важко, тому що людський фактор, він теж, в принципі, присутній. І велика увага прикута саме до півдня нашої держави. Зараз МАГАТЕ вкотре нам говорить про те, що замінована Запорізька атомна електростанція, хоча тривалий час про це ми не чули. Якось в площині новин не з'являлося такої інформації. Сьогодні вранці я бачу, знову з'являються ось такі повідомлення. І якщо вже заговорили про південь саме нашої держави, то це і лівобережжя Херсонщини. Врешті, де тривають бойові дії, нам Генштаб говорить про те, що от наші сили продовжують робити все необхідне для того, аби збільшувати плацдарм на лівобережжі, а незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи з цієї ділянки і здійснив 10 безуспішних штурмів позицій наших військ врешті. З цього приводу, власне, були також повідомлення про те, що от справді активізуються російські війська саме на лівобережжі Херсонщини, і важливо втримувати там позиції, тому що я зазначав уже і повторюсь ще раз, що сама ділянка, сам напрямок виглядає дуже перспективним. І за умов, якщо нам вдасться перекинути туди достатню кількість військ, а особливо техніки, а росіяни роблять усе можливе для того, щоб цього не сталося, тому що постійно завдаються ударів по логістиці на правобережжі. І за таких умов, власне, тут потрібен просто хоча б паритет озброєння, паритет артилерії, аби ми могли успішно вести і контрбатарейну боротьбу, і так само завдавати ударів по їхній логістиці. Тут це війна, і тут фактично одинакові цілі, вони працюють в обидві сторони. Те точково, так, чого хочуть вони обмежити нашу логістику, те саме і ми повинні працювати для того, аби обмежити постачання там боєприпасів і усього необхідного для російських загарбників. Ну і в ГУР сказали про те, що удари по Криму будуть продовжуватися, і ми сподіваємося, що вони будуть лише успішними. Що ж, такої була карта бойових дій на телеканалі «Апостроф ТВ». Ми продовжуємо наш ефір далі.